Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії Анна Кравчук. У Дніпрі відкрилась виставка молодих художників «Неформат». Сьогодні нам випала можливість поспілкуватися з організаторами та художниками цієї виставки. Я рада представити у нашому прес-центрі директорка школи сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сідура Яна Куницька. Вітаю! Кураторка виставки Надія Отряжа, дніпровська художниця Олена Зазімко та дніпровський художник Сергій Добровольський. Я вас вітаю. Доброго дня. Слово передаю спочатку вам, Яно. Розкажіть, будь ласка, про історію створення цієї виставки, про ідею її виникнення та про її важливість. Будь ласка. Дивіться, насправді, школа імені Вадима Сідура, ми є такою площадкою комунікативною, творчою саме для молодих дизайнерів, архітекторів, художників, взагалі митців. І у нас давно було бажання створити виставку, яка б дала змогу показати містянам, і може не тільки містянам, роботи саме молодим художникам. Причому ми не встановлювали цензу з точки зору професійної освіти. Тобто, насправді, у цій виставці приймають участь як професійні художники, молоді, які вже склалися зі своєю якоюсь технікою, так і аматори. Справа в тому, що було просто бажання створити виставку і подію, яка б була розрахована на те, що людина може про себе сказати. Тому вона була організована таким чином, що ми відкрили open call, тобто ми відкрили відкриту реєстрацію. Звісно, відбір робіт відбувся, але на вході ніякої сегрегації не було. Ми хотіли побачити взагалі, що цікаво, які техніки, як працює молодь у нас. І люди до нас прийшли, і це дуже-дуже нас тішить. І наразі ми отримали дійсно неформатну виставку. Причому неформатну як з точки зору технік, які там представлені, так і з точки зору концепцій і тематик, і навіть з точки зору вікового. Бо насправді у нас наймолодшому учаснику так сталося всього-навсього 11 років. І це дійсний неформат, причому такого дуже гатунку, філософського, дуже високого. Ми були здивовані, чесно, тому що такі суперечливі в нього роботи, але коли ми зрозуміли, що то дитина, якій 11 років, то питань взагалі не було. Старше, молодь у нас насправді продовжується там десь до 50. Небагато робіт таких сталих за художників, але вони є. І це дуже приємно. Тобто хотілося зробити таку комунікацію, хотілося дати можливість людям. І головне – отримати зворотній зв'язок. Тобто показати це глядачу на реальній офлайновській виставці, поки ми ще маємо змогу приймати глядачів, їх небагато, вони там курсують протягом дня одна-дві людини, але коли люди знають, що це є, вони приходять і їм цікаво. І вчора було відкриття, і ми були здивовані, власне, організаційно відразу сказали, що скупчення ми не можемо дозволити у зв'язку з карантином. Тому ми так на 4 години дали можливість так порціями приходити глядачам, і вони приходили. І останній вийшов десь там о 8 вже вечора. Отак. Так, я от бачила анонс вашої виставки, там дійсно було написано, що виставка молодих художників – це молоді, це не про вік. І, до речі, представлені художники не тільки наші місцеві, дніпровські, це й з інших міст України. Так, справа в тому, що, знову ж, у нас не було обмежень з цього приводу, але ми були приємно здивовані, коли до нас зареєструвалися і надіслали роботи митці зі Львова, Запоріжжя та Харкова. Крім Дніпра. Їх не дуже багато, а от дівчинка з таким цікавим, це Петриківка, власне, є у нас от одна робота, ми її відібрали, це Петриківка, але це таке, скажімо так, розуміння в неї не зовсім традиційне, да? Не класичне. Дівчинка з Запоріжжя навіть вчора приїхала на відкриття виставки, отак от.
Надія, хочу передати слово вам. Я думаю, вам є що додати. Ви як кураторка виставки можете розказати знову ж таки про важливість цієї виставки і для вас, і для містян нашого міста. Ну, дивіться, зараз є багато платформ для самореалізації художників, і, звісно, медіа, інтернет, люди можуть займатися саме піаром, виставляти свої роботи і знаходитись в певному середовищі. Але коли ми переносимо роботи різних людей, різного віку, різної освіти, різного досвіду, різної просто як концепції підходу до самовираження, то тоді люди можуть на, знаєте, такий зріз, що роблять зараз люди з ними, які живуть в цей момент, які творять в цей момент, і вони можуть, художники, так і глядачі, і жителі нашого міста, побачити не тільки, от знаєте, от я дивлюся там на якогось художника, який так малює в інтернеті, але й в реальності воно сприймається набагато по-іншому. Це такий, знаєте, зріз самого себе, це такий відповідь, до чого я можу себе порівняти, до людей. І от художникам дуже важливо порівнювати себе і спілкуватися. Всі, ну, багато з авторів прийшли на відкриття, не всі, наскільки я розумію, але вони ще прийдуть, будуть проводити своїх знайомих друзів і будуть спілкуватися. І, власне, коли ця виставка, вона дає змогу спілкування. Бо коли ти знаєш контекст мистецтва, ти знаєш, чому і як він був створений, і ти маєш можливість поговорити з художниками, і вони мають можливість дискутувати один з одним, тоді це дуже цікаво може в майбутньому. І так відбувається, бо завжди щось створюється, це дискусійне завжди, тобто обговорення, не можна варитися в якомусь певному, знаєте, середовищі одному, бачити одних тих самих людей і створювати щось нове. Ні, для розвитку треба якась нова інформація, якийсь новий ресурс. Тому такі виставки, які знаходяться в реальності, вони народжують потім, згодом якісь цікаві аспекти, яких до яких ми ще просто навіть не уявляємо, що люди собі подумають з того приводу. І я дуже за те, аби люди експонувалися, люди показували себе. Бо одне ти, коли поставив себе в інтернеті, і за тим може не буде видно автора. Да? Так ми не можемо не побачити ту людину. Коли ти виставляєш себе і люди ходять, ти можеш чути це, можеш бачити, можеш спілкуватися, то трохи це все набуває іншого контексту. Скажіть, будь ласка, те, що виставка буде не формат, така назва, вона виникла ще до початку, чи вже після того, як ви побачили всі роботи, які будуть на ній представлені? Ну, знаєте, я як художник, який вчився класичному, у мене класична освіта, все таке інше, але цікаво побачити, от насправді не завжди це допомагає людям, не завжди освіта є класична такою базою, це іноді це впливає гарно і для когось це є розвиток, але дуже часто буває, що думка людини і її манера висловлювати себе не в форматі, не зважаючи там освіта, не освіта, це набагато цікавіше, набагато якісніше можуть бути якісь донесення, якісь інша точка зору на те, що відбувається. І не формат – це, по суті, не формат ставлення. Тобто там багато є і класичних робіт, можна подивитися. Але те, що люди думають, що щось таке класичне – це не є формат, це теж є інший контекст в тому. Досить заплутана, але я думаю, що... Ну, я насправді трошки, я відповім все ж таки на ваше питання напряму. Справа в тому, ні, заявлена була назва спочатку.
Тобто назва народилася не після отримання робіт, вона була заявлена саме так, як виставка робіт не формат і open call. І тому, я вам чесно скажу, у нас в експозиції є роботи, які, ну, скажімо відкрито, з моєї точки, це творчий стьоп. От це можна назвати саме так, бо у нас є пару робіт таких цікавих, вони у глядачів викликають такі неоднозначні емоції. Ну просто я можу сказати, що ці роботи вони зроблені членами спілки художників, людьми, що вміють малювати. Там є у нас Чебурашка такий, бачили? Дуже радимо прийти подивитися. Так, то дуже радимо. Глядачі обов'язково приходять. У нас там є такі цікаві роботи деякі. От, тому не формат. Хтось для себе зрозумів цю назву, тому що він вважає, що він не формат. Так? І людина зареєструвалася з цієї точки зору. Да. От. А хтось зробив не формат спеціально. Да. Тобто заплановано. І це теж цікаво насправді. Бо людина вона не є в форматі класичного художника, але вона туди йде, і оці спроби це теж є не формат, бо якщо ти хочеш там досягнути цього, ти маєш пробувати, маєш до того йти. І будь-який шлях від того чи до того, до формату, це є не формат. Тоді... Так, Надія вас зараз заплутає. Так, давайте остаточно. Ми ще під кінець анонсуємо точно, де проходить виставка, коли. А зараз хочу передати слово, нам пощасило, до нас завітали художники, які представлені на цій виставці. Хто сміливий, хто почне перший розповідати історію своєї роботи, що представили саме ви. Давайте почнемо дами вперед, я так скажу. Будь ласка, Олена, вам слово. Розкажіть, будь ласка, про свої роботи, що ви представили, чому ви теж вважаєте, що от ваші роботи підходять для виставки не формат? Це цікаво. Не формат, тому що в творчості будь-якого художника є такі твори, які створюються з якоїсь такої нагоди, яка саме до мене. Мій власний привід, кіта емоції. І ці роботи вони не можуть бути в тому контексті, який вроде би мені характерен завжди. Вони необычні для мене. Хоча вони все одно схожі на те, що діло обично. І от не формат дуже хорошо відповідає цьому. І спасибо організаторам, які мене неформатно туди втягнули, пригласили практично в останню секунду. І говорять, Лена, давай теж щось, якийсь неформат. Чи, можливо, можна якось ваші роботи впізнати? От ваша особиста така характеристика, якось заінтригувати наших глядачів, щоб коли вони прийшли відвідати виставку, вони зрозуміли, що о, точно, це ті самі це роботи. Воно, да? Так, можливо, цвітова гама, синьо-зелений колір в тих роботах, що виставлено на цій виставці, от вони синьо-зеленого кольору. Які сенси ви хотіли передати? Ох, это сложный вопрос, он не может быть однозначным. Там очень разные работы разных периодов, и они по разной причине созданы, поэтому лучше прийти на выставку, назначить свидание там и каждую работу обговорить, потому что там есть истории даже очень интересные, так что, пожалуйста, приглашаю на свидание. Троицкая площадь 5А, 7 этаж. В Олени там дуже гарна є робота, портрет, і мені дуже імпонує назва. Плиточник. Плиточник Толік. Оце плиточник Толік. Так, Боже, так. Я просто це закохалася. Я закохалася в назву просто цієї роботи. І там, знаєте, такий нуарний, глибокий погляд в тому портреті. І просто назва Плиточник Толік. Ну, це дуже, дуже гарно. Контрастує дуже з зображенням. Ну це реально особа, він такий плиточник. А, Сергій, передаю вам слово, розкажіть про свої роботи і представлення, розкажіть їх історію, їх сенси. Ну я хочу опять подякувати організаторам за те, що дали змогу мені отримати площадку для моїх робіт. Надія гарно сказала, що інтернет і вербальне спілкування з роботами автора у нас, воно якось розмежується. А тут в мене є мої роботи, вони підрозуміють, що вони не посередкованого контакту потребують. Бо я працюю в аплікації, поєдную з графікою.
Тобто в інтернеті воно якось переробляється на якийсь мем, але споглядач не може побачити, що насправді з роботою. Тобто йому потрібно прийти і побачити. Розкажіть, от знову ж таки, ми торкнулися назви, можливо, є от якась цікава назва, цікава історія, пов'язана з вашою роботою? Цікава історія створення її. Та там у кожної роботи своя історія. Про астронавта розкажіть, який Армстронг, і він... Да, гра слов. В мене там є робота «Армстронг» і на місяці «Армстронг». Тобто мається на увазі Армстронг, той, який у нас був музика, і Армстронг, той, який Ніл Армстронг. От дивіться, який пересічний глядач, він приходить на виставку, коли він побачить вашу картину, він зрозуміє, що на ній зображено, чи йому потрібно буде подумати, відшукати якісь потаємні кожен сигнали? Кожен відкриє своє. Кожен відкриє своє. Така лаконічна відповідь, але я думаю... Кожен відкриє своє, там кожна робота – це окрема історія. І кожен своє відкриє. Тим не цікаво спостерігати, коли глядач приходить і щось своє бачить. Що ж, тоді я пропоную все ж таки анонсувати виставку. Скільки вона триватиме, де вона, у котрій можна приходити, будь ласка. Ну, дивіться, наша виставка буде тривати з 23.10.20 від сьогодні і до 23.11.20 до 23 листопада. Локація – це територія арт-простір школи Сідура, він зветься «Сьоме небо». Знаходиться він за адресою вулиця Троїцька, 5А, 7 поверх. Працює виставка всі 7 днів на тиждень з 10 до 7 вечора. Приходьте до нас, будь ласка, долучайтеся до мистецтва, до різнокольорового картатого мистецтва сучасних художників. Поговоримо про контекст. Так. Я знаю, у нас є таке правило, у журналістів не можна запитувати, які у вас плани на майбутнє і так далі. Це дуже банальне і неправильне запитання, але все ж таки спитаю, що планується далі? Можливо, от уже є якісь після відкриття вчорашньої виставки, якісь є погляди на майбутнє? Звичайно, є. А як же ж без погляду у майбутнє? Ну, насправді, хочу сказати, що до самої виставки «Неформат», то вона буде продовжуватися. Тобто ми з якоюсь періодичністю будемо давати такий поштовх нашій художній спільноті саме у такому напрямку. А загалом у нас є плани, ну таке на більш близьке майбутнє. Ми хочемо зробити персональну виставку нашої миткині, яка працює у техніці гарячої емалі, але крім гарячої емалі, в неї є велика серія робіт саме графічних. От, і хочемо зробити їй таку невелику персональну виставку. Крім того, у нас є плани ще зробити виставку для художників дніпровських, може не тільки дніпровських, які працюють у техніці каліграфії. Це на сьогоднішній день, так, от, для Олени це тема цікава, така близька. Це на сьогоднішній день такий дуже цікавий напрямок, бо каліграфія пішла за рамки самої каліграфії досить давно. І на даний момент є техніка, у якій і за рахунок каліграфічних символів фактично створюються картини більш широкого плану. І от такі ми плани маємо. Ми зараз обговорюємо плани на майбутнє, коли автори зможуть надати роботи. От, і я думаю, що ще от після 23 листопада, ще до кінця року обов'язково у нас якась виставка відбудеться. Поки не знаю, яка от з цих, але точно буде, да. Будемо чекати від вас новин. Сьогодні я вам вдячна за нашу прес-конференцію. Хочу ще раз нагадати, сьогодні до нас завітали директорка школи сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сідура Яна Куницька, Надія Отряжа, кураторка виставки «Неформат»,
Дніпровська художниця Олена Зазімко та дніпровський художник Сергій Добровольський говорили про виставку, яка вчора презентувалася, відкрилася у школі сучасного образотворчого мистецтва. Обов'язково завітайте, обов'язково відшукайте ось ці сенси, про які ми сьогодні говорили у кожній картині. Кожен відкриє для себе щось своє. А з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей. Не перемикайте.